Середа, 18 вересня. Час новин на 11 каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілютіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Застрелив 5 людей, ще стільки ж поранив, а сидіти довічно не хоче. Чому вбивця з Південмашу Артемій Рябчук вимагає змінити йому вирок? Вони прохають про те, що саме такий вирок, саме з таким видом та мірою покарання, він є занадто суворий, на їх думку. Місця у шелтерах закінчуються, а сотні людей продовжують тікати з фронтової Донеччини. Де їх розселяють та чи потрібні комусь переселенці? Обіщали там притулку під Чернівцями для переселенців. Вроді пообіщали прийняти, час буду дзвонити, де виходить. З матюками накинулися на учнів, а ті виклали відео у мережу. Шкільний скандал у Дніпрі. Що каже сама директорка ліцею, та чи ризикує тепер втратити посаду? Пішли, може, ми знайшли, що ми в баньку ходимо! Я вам запрещаю, виходіть вообще з кабінета! Сорокадворічний чоловік, поранений під час сьогоднішньої атаки по Нікополю, помер у лікарні. Його травми виявилися надто важкими. За життя постраждалої жінки борються медики. А по обіді окупанти вгатили по Марганцю з артилерії. Там троє поранених. 9-річного хлопчика ошпитали в стані середньої тяжкості. Дві жінки лікуватимуться вдома. Через атаку зайнялися два легковики, пошкоджені магазини та п'ятиповерхівки. Одна людина загинула, 10 поранені. В них мінно-вибухові травми, уламкові поранення, переломи ребер. Нагадаємо, окупанти вночі атакували Запорізьку область кабами. Найбільше постраждала Комишувацька громада. Рятувальники й досі шукають людей під завалами. Понівечені приватні будинки та інфраструктурний об'єкт. Це було дуже страшно. Моментально посипались вікна, мебель вся пішла, в шофенерію не дзеркало випало. Ну, все. Кирпич випав, три ряда, вікна повили, двері вибило. Це наробило дуже багато. Батько позвонив і сказав, що немає будинку. Ну, він був в шоці, він перший сказав, що немає будинку. І в сусідів горить будинок, вітер, що летять іскри. Пацієнт 53-го народження постраждав внаслідок вибухів. Оглянути хірургом, травматологами, суміжними спеціалістами, обстежений, госпіталізований за відділенням загальної хірургії. Стан середньої тяжкості. У Кропивницькому одна людина загинула, ще одна травмована. Окупанти вгатили по місту з БПЛА. У житловому секторі виникла пожежа. Понівечені зо два десятки приватних будинків. На місці загоряння рятувальники виявили тіло чоловіка та травмовану жінку. Лікарі надали потерпілі необхідну допомогу. Наразі на місці працюють екстрені служби. Є загинувший, є молода людина, доволі молода, 41 рік, 83-го року народження. Є пошкоджені домоволодіння, працюють служби, працюють Національна поліція, ДСНС, працюють психологи. Вибух на складах боєприпасів у Росії призвів до землетрусу магнітудою 2,8 балів, передають іноземні ЗМІ. Після цього було ще 7 слабких поштовхів. Нагадаємо, вночі невідомі безпілотники влучили по військовій частині Тверській області. За попередньою інформацією, на складах зберігалося зо 30 тисяч тонн боєприпасів. Снаряди С-300 та 400, «Іскандери», а ще окупанти почали робити там запаси північно-корейських ракет. Сьогодні в результаті прильоту безпілотних летальних апаратів на території РФ спрацювала система ППО Міністерства оборони. Безпілотники збили, в результаті падіння уламків сталася пожежа. Зараз займаємося евакуацією нашого населення. Застрелив 5 людей, ще 5 поранив, а сидіти пожиттєво не хоче. Вбивця з Південмашу Артемій Рябчук вимагає змінити йому вирок, скасувати довічне ув'язнення. З подробицями з зали суду наш Марко Ручка. З
сидіти довічно не хоче. В апеляційному суді Дніпропетровщини сьогодні мали розглянути клопотання Артемія Рябчука, відомого як вбивця з Південмашу. Сторона захисту просить пом'якшити стрільцю вирок, найвищу міру покарання замінити на більш м'яку. Вони прохають про те, що саме такий вирок, саме з таким видом та мірою покарання, він є занадто суворий, на їх думку. В даному випадку спеціалізована прокуратура наполягає на тому, що вказаний вирок Красногвардійського районного суду є законним. Нагадаємо, справа нацгвардійця строковика Артемія Рябчука напередодні повномасштабного вторгнення у січні 22-го року шокувала всю країну. На заводі «Південмаш» він холоднокровно розстріляв військовий караул. 5 людей загинули, ще 5 постраждали. Серед жертв є і цивільна жінка. Звичайна вахтерка, яка не відчинила двері підприємства, коли стрілець тікав. 35-річна Віра Лебеденець. За це отримала кулю просто у голову. У жінки лишилась неповнолітня донька. Після кількох годин пошуку втікача таки затримали. Він ховався у пустці на околиці Дніпра. Руки за спину! Контроль, контроль! Затримана! Затриман! За масове вбивство, викрадення зброї та дезертирство районний суд Дніпра засудив Артемія Рябчука до довічного ув'язнення. Щодо мотивів стрільця розглядали кілька версій, навіть замовний Росією теракт на стратегічному підприємстві, але доказів цьому не знайшли. В ході слідчих розшукових дій не було встановлено, що він виконував будь-яке завдання іноземних держав. Вбивства щодо спомсти за нестатутних відносин також не було підтверджено, тобто в ході досудового розслідування не було встановлено, що існували нестатутні взаємовідносини. За всі ці роки у стрільця з Південмашу з'явилася і справжня група підтримки. Це люди, які досі не вірять, що саме він причетний до жорстокого розстрілу. Матір та сестра Рябчука виїхали до Росії, тому жінки взяли повну опіку над ним у СІЗО. На основании чего суд вынес приговор пожизненное заключение? На основании его письменного признания. Дело в том, что почерк не совпадает с его почерком. Я наполягаю на том, что Артемий никого не вбивав. Просто там щось таке трапилося, ми там не були, я не можу висувати свою версію. Але щось таке трапилося, що Артемій був свідком. Сьогоднішнє засідання, де стрілець просив пом'якшити вирок, минуло блискавично, бо його адвокатка взяла самовідвід. Засідання перенесли, а Рябчуку мають призначити державного захисника. Прийняти відмову обвинуваченого Рябчука Артема Юрійовича від захисника Коваль. Призначити Рябчуку Артему Юрійовичу захисника Центру вторинної безоплатної допомоги. Слухання справи відкласти. Чи вдасться Артемію Рябчуку уникнути найвищої міри покарання, стане відомо вже 23 жовтня. Саме на цю дату призначили розгляд апеляції. Марко Ручка, Євген Дрос, новини 11 каналу. Спіймали на місці злочину. У Дніпрі правоохоронці перекрили канал продажу зброї та боєприпасів. Торговця затримали під час збуту двох автоматів Калашникова та набоїв. Під час обшуків у нього вдома також вилучили гранати, артснаряди, патрони та 1500 доларів. Фігуранту оголошено про підозру. Триває досудове розслідування. Поліція встановлює канали надходження зброї. З матюками на учнів – шкільний скандал у Дніпрі. В епіцентрі – директорка одного з міських ліцеїв. Саме її гучну лайку зафіксували школярі на телефони і поширили в соцмережі. Там це відео здійняло неабиякий галас, що пояснила директорка і чи ризикує тепер втратити посаду. Репортаж нашої Анастасії Шуляк. Пошли ви за близько, і що раз тобі в баньку, я вам запрещаю, виходіть вам честь кабінета! Ні, вам не почулося. Саме так директорка одного з ліцеїв Дніпра кричить на старшокласників. Шкільний конфлікт супроводжується нецензурною лайкою. Ви скажете спасіба цим ідіотам! Хватить здіватися надо мною! Це відео, яке зняли ліцеїсти, буквально облетіло соцмережі. Нецензурна лайка бік учнів, яка наробила стільки галасу в соцмережах, лунала від директорки ось цього ліцею сучасної освіти. Тут кажуть, у туалеті школярі відкрили усі крани з гарячою водою та зробили там справжню лазню. Тому директорка і зірвалася. Аліна Крипале – це та сама вже відома на весь Дніпро директорка ліцею. Не ховається від коментарів та готова пояснити свої вибухові емоції. Це і словами ці школярі регулярні порушити шкільні правила. Туалети потрощено. Обіцяли документи та медалі призерів області. Обіцяли бомбосховища.
нагадили в туалеті, розмазали гівно. Я їх не чіпала жодним пальцем. Я вже просто зірвалася, бо це наскільки треба бути невихованим. Вони відкрили кип'яток, взяли сушилку, зачинили двері, зачинили вікна і сиділи тут, кайфували. І я зайшла і їх звідсіля вигнала. Ну просто я їм сказала спочатку, вийдіть, а вони го-го-го. Я говорю, вийдіть, го-го-го, що таке? Ну і все, мене накрила. Що треба про свій вчинок навіть не шкодує, перепрошувати не збирається і наголошує, по-іншому в ці школярі не зрозуміли. Це буде показово для всіх, відрахування дітей, це однозначно. І хай на мене до суду подають, нічого страшного, я навіть посидіти готова, бо це буде правда. Я за правду. А от позицію самих старшокласників, які потрапили у цей скандал, батьки показувати заборонили. Натомість висловилася мама одного з ліцеїстів. Насправді я не зла на директорку, я розумію, що діти могли довести її до такого стану. Насправді вона добра, гарна людина. А дитячі психологи ж після такого публічного конфлікту радять батькам більш уважніше придивитися до таких методів у школі. Що у дитини формується уявлення про навчання, про дорослих і зі школи також. Якщо цей досвід шкільний виглядає так, як на відео, то уявіть собі, що залишиться у дитини в голові, в душі, в емоційному і психологічному стані. Прискіпливо обирайте тих людей, до кого віддаєте своїх дітей. На матюки від директорки одразу відреагували і у профільному департаменті міської ради. На санкції щодо керівниці права не мають, бо ліцей виявився приватним. Але батьків застерігають. Такі дії суперечать етичним нормам педагогічної діяльності та ігнорують мовну політику, яка передбачає використання державної мови у всіх освітніх закладах. Батьки, обираючи приватний заклад, будьте уважними. Перевіряйте документи, знайомтеся із засновником, адже за ваших дітей несе відповідальність саме адміністрація школи. Юристи ж кажуть, таку поведінку директорки можна кваліфікувати як дрібне хуліганство, а батькам, обурених лайкою в бік їхніх дітей, рекомендують скаржитися. Писати вони мають право скарги в Міністерство освіти, в департамент освіти Дніпропетровської області. Анастасія Шуляк, Євген Шпак, новини 11 каналу. Цинізму ворога немає меж. Один надзвичайник загинув на Донеччині, ще четверо у Харкові отримали поранення в день рятівника. Окупанти обстріляли співробітників ДСНС просто під час виконання службових обов'язків. Зокрема, у Харкові вогнеборці гасили пожежу після удару кабами, коли росіяни поцілили вдруге. Троє у важкому стані. Жителі фронтової Донеччини, де тривають пекельні бої, у відчаї вимушені залишати свої домівки. Останній місяць Покровського району, який росіяни знищують кабами, масова евакуація людей. Дніпро для біженців став транзитним пунктом. Куди діватись людям, чи є вільні місця у шелтерах, як допомагає держава та що розповідають самі втікачі від війни? Наш репортаж. Масова евакуація з фронтової Донеччини. Куди діватись тисячам біженців? Ми тут нікому не потрібні. Де люди знаходять прихисток? За 2,5 роки 80%, які звідси не виїжджали. На сьогодні це є їхній будинок. Чого чекати від держави? Будемо допомагати і далі. Евакуаційні потяги з Донеччини щодня перевозять сотні жителів з фронтових населених пунктів. З найнеобхіднішими речами люди вимушено тікають з власних домівок. Дехто навіть до кінця не знаючи, де саме тепер житиме. На Кропивницький. А з Кропивницького там і залишаєтесь, так? Я не знаю ще. Для переважної більшості транзитний хаб – це Дніпро. Хтось залишається тут як ВПО, хтось їде до родичів, а хтось шукає вільні місця у шелтерах. Пообіцяли там притулку під Чернівцями для переселенців, родів.
пообіцяли прийняти, зараз буду дзвонити, де виходить. Щоправда, притулків не так багато, а місць вже бракує. Про це говорять волонтери, які займаються евакуацією. Є державне розселення, Рівненська, Волинська область, там теж місця закінчуються, але Донецька ВЦА, вона поки що підтримує це питання, вони молодці, але хочеться, звісно, більшої участі держави в цих процесах. Через шелтер на Амурі від 22-го року пройшло понад 2 тисячі людей. З них 80% лишаються тут на постійному проживанні. Така можливість вирізняє цей шелтер з багатьох інших. На сьогодні тут 265 людей. З них 80 – це діти та 55 – пенсіонерів. Сюди безкінечно звертаються нові переселенці, але місць немає, як і в інших шелтерах. Не вистачає шелтерів. Не вистачає шелтерів. Ми просимо один одного взяти людей, але всі кажуть, тупік, місць вже немає. Цей шелтер облаштували в закинутій будівлі колишнього інституту. Ремонти робили власними силами. Потім цілий рік шелтер боровся за своє існування. Власник будівлі, Міністерство юстиції вимагало звільнити приміщення. Адміністрація прихистку зверталась в усі інстанції. Дійшли до Міністерства реінтеграції. Верещук написали чимало листів, і вона з нами особисто зв'язалась, і вона до нас приїхала. Розв'язати проблему вдалося лише зараз. Тепер це місце 265 людей називають домом. Ми тут нікому не потрібні. Ми потрібні Таліні Юр'ївні, яка відкрила цей шелтер. Оксана мешкає тут з 22-го року з двома малими дітьми, старшою донькою, двома онучками і чоловіком. Дім у рідному Сєвєродонецьку залишила. Тоді, говорить, не вірила, що виїжджає з будинку назавжди. Оставались там родителі. Залишились там батьки. Ми обіцяли повернутись. На днях там помер батько. Тому... І на днях там умер отець. Тому... А це Вікторія. Жінка евакуювалася з Селидового із бабусею та сином з тяжким неврологічним захворюванням. На початках винаймала житло, грошей не вистачало. Цей шелтер став єдиним порятунком. Де місяць, де три, а потім як хочеш на вулицю з речами. Ніхто там надовго не затримує. Саме цей шелтер надав нам постійне місце проживання. Дніпро для переселенців в більшості випадків перше місце, куди евакуюються люди. Що для ВПО пропонує місто? Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією був затверджений перелік місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Зараз у Дніпрі таких місць 42 затверджених, але є ті, які приймають внутрішньо переміщених осіб, але не входять в цей перелік. Звичайно, що місто переповнене. Наразі 173 тисячі внутрішньо переміщених осіб у місті Дніпрі зареєстровані. Департамент соцзахисту допомагає з інформацією про вільні місця у шелтерах, з реєстрацією, з оформленням грошової допомоги на проживання. Надають продуктові набори. Якщо консультація потрібна і вам, є гаряча лінія. Від початку російського вторгнення Дніпропетровщина прихистила майже 450 тисяч переселенців. В ОВА кажуть, тільки за останній місяць організували 5 додаткових евакуаційних пунктів. У таких локаціях люди зазвичай перебувають 1-2 дні. Далі відправляються до більш безпечних регіонів. Якщо потрібно відновити документи, можуть проживати до місяця. За останній тиждень через наші евакуаційні пункти пройшли понад 1000 мешканців Донеччини. Будемо допомагати і далі. В Донецькій ОВА говорять, кожен житель, який хоче евакуюватися, має зареєструватись в координаційному центрі. Його працівники і займаються плануванням розселення людей по регіонах. Коли людина вже потрапляє на пункт, наш транзитний хаб, працюють організації і пропонують, куди є можливість виїхати, в яку область є виїхати, в які умови їх будуть розміщати. Чи це МТП? Розглядається кожна родина окремо. Але чи вирішують це проблему тисячі нових біженців? Що робити тим, хто не має грошей, аби винаймати житло? І як держава компенсовуватиме їм збитки за втрачені домівки? Марко Ручка, Євген Дрозд, Сергій Озеров та Денис Ілисаванко. Новини 11 каналу.
Ну, Московська не Самара, і Павлоград, а не Матвіїв. Поки ці міста Дніпропетровщини носитимуть свої старі назви. Верховна Рада провалила сьогодні голосування за дерусифікацію населених пунктів. Наші області мали перейменувати 44 топоніми, а загалом по Україні понад 300. Проте для ухвалення законопроєкту не вистачило голосів. В залі виникли суперечки через спосіб голосування пакетом чи окремо по кожному населеному пункту. Врешті депутати пішли на погоджувальну раду. Нове обладнання для досліджень та капітальний ремонт палат. У Кам'янському відремонтували травматологічне відділення лікарні та осучаснили діагностичну лабораторію. Реконструкція пройшла коштом європейських партнерів та одного з місцевих підприємств. Подробиці в нашому матеріалі. Нові ліжка, обладнання для досліджень та осучаснені палати. У Кам'янському оновили відділення у медзакладах. У лікарні номер 9 капітально відремонтували приміщення та зробили там травматологію, якої до цього не було. Тепер, кажуть медики, зможуть розміщувати травмованих у стаціонарі та надавати їм якісну допомогу у комфортних умовах. Дуже крутий подарунок для нас, для лікарні, для містян, для того, щоб лікувались в кращих умовах. Дуже гарний ремонт, все підібрано так, як треба. А в лікарні швидкої медичної допомоги, що працює в цілодобовому режимі, відкрили повністю оснащену клініко-діагностичну лабораторію. Тут будемо проводити клінічні та біохімічні дослідження, обслуговувати пацієнтів з найкращими умовами, з найкращими обладнанням, реагентами. Обладнання у нас стоїть як біохімічне, так і токсикологічне, і для клінічних аналізів це гематологічний апарат, бінокулярні мікроскопи ми отримали. Проєкт реконструкції медичних закладів Кам'янського розрахований на 2 роки. За цей час планують оновити та модернізувати найбільші лікарні міста. А також будуть відкриття в амбулаторії, які відносяться до ЦПМСД номер 3. Тому попереду у нас дуже багато оновлень. Медицина, незважаючи на час, розвивається. Всі ремонтні роботи проводять за підтримки грантових коштів від Європейського інвестиційного банку та Українського фонду соціальних інвестицій за сприяння уряду Німеччини. Допомагає в осучасненні одне з найбільших підприємств Кам'янського. 80% цих проєктів фінансує на безповоротній основі Європейський інвестиційний банк, 20% повинна давати місто. Саме Кам'янсталь в цьому році виділила місту 50 мільйонів гривень, за рахунок яких ми виконуємо співфінансування, реконструкцію цих наших проєктів. У найближчі 2 роки в Кам'янському планують відремонтувати 7-му, 8-му та 9-ту лікарні. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко, новини 11-го каналу. І на сам кінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі в день 23 градуси, вночі плюс 13. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.